Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У 54 освітніх закладах Тернопільщини сьогодні відновили навчання після карантину. Натомість 19 шкіл області через карантин навчання призупинили. Про це повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Про кількість хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції серед школярів області та карантин у навчальних закладах більше розповість Богдана Сарабун. Заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич каже, сьогодні відновили навчання після карантину в усіх школах на Чортківщині. Це 6 освітніх закладів Чорткова та 28 цього району. Відсьогодні закрили на карантин 19 шкіл області, найбільше з них в Теребовлянському районі. Відновлено навчання нині у всіх закладах освіти міста Чорткова, Чортківського району. Також відновлено навчання в Заліщицькій школі імені Маковея, це опорний навчальний заклад, в двох школах – в Монастирській об'єднаній територіальній громаді, в Трибухівській об'єднаній територіальній громаді, також у трьох навчальних закладах Теребовлянської об'єднаної територіальної громади, але маємо іншу ситуацію в Теребовлянському районі, де сьогодні призупинили навчання 5 закладів освіти. Це Іванівський ОТГ – одна школа, і в 4 школах Теребовлянського району – це Ладичин, Струсів, Варваринці. Найгірша ситуація є зараз в Теребовлянському районі – 8 закладів освіти. Також в Борщівському районі 4 заклади освіти сьогодні призупинили навчання, але ще 4 продовжують хворіти. Продовжують хворіти також усі заклади освіти, дітки з усіх закладів освіти міста Бережан і Бережанського району. Ну і призупинено навчання по одній школі в Зборівському районі, в Монастирському районі, в Кременці, Великодедеркальській громаді, Колодненській громаді, Байковецькій громаді і в більше Золотецькій громаді. Як повідомила Ганна Зварич, за 3 тижні на карантині були 114 навчальних закладів області із 600. Зараз у 58 закладах відновили навчання, в 56 продовжується карантин. У Тернополі на карантин шкіл не закривали, призупиняли навчання лише в деяких класах, каже Ганна Зварич. Це 24-та загальноосвітня школа Тернополя. Тут навчаються 1727 учнів. Зараз на карантині в навчальному закладі лише один клас – другий, каже директор школи Ігор Каразія. Також сьогодні після карантину на навчання вийшли учні першого класу. Інші класи навчалися в звичному режимі. В 11-му класі – урок хімії. З 32 учнів відсутні четверо. За словами Ігоря Каразії, закривати на карантин всі класи школи немає потреби. Ситуація стабільна. Якщо є відсутні по класах, то це в межах 5-4 учнів. І ще завжди ми уточняємо, чи це учні, допустимо, відсутні саме з причини захворювання на грип та ГРВІ, чи, можливо, просто якісь інші проблеми. Там в одному класі у нас було відсутніх більше 20%. Ми цей клас закрили на карантин. От це було таке з 3-м Б-класом, але через 4 дні ситуація нормалізувалася, і ми клас відкрили, він продовжує навчання. От потім ще була така сама проблема з 1-м класом, ми його закрили. Сьогодні він навчання відновив, але вчора в одному з 2-х класів вже така сталася ситуація, що було відсутніми половина учнів. Тому ми цей клас закрили. Тому наразі на сьогоднішній день тільки один клас є на карантині. За словами лікарки-епідеміолога обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, кількість хворих на грип і ГРВІ в області зменшилася. За її словами, в Чортківському районі минулого вівторка було 155 хворих дітей, цього вівторка – 58. За останні 2 дні бачимо, що показники захворюваності зупинилися, і навіть дещо знизилися, незначно, звичайно, але маємо вже за попередні дні, наприклад, 1200 хворих, 1600, хоча максимальний в нас був на минулому тижні за день 1900 хворих. Якщо брати інтенсивний показник, він вищий середнього багаторічно по області на 30%. Перед тим ми спостерігали ріст на 35%, ну, поки що він стає уже нижчий. Цей відсоток розраховується, це інтенсивний показник, тобто скільки хворих на 100 тисяч населення.
Середній рівень інтенсивності на область розрахований 525 випадків на 100 тисяч населення. Область має за попередній день це показник 683 випадки на 100 тисяч населення. Тобто він перевищив даний показник на 30%. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 50 жителів і депутатів Млиновецької громади сьогодні прийшли на збори, щоб висловитися проти приєднання їхньої громади до Зборівської, повідомив голова Млиновецької громади Василь Пихальський. За його словами, таке об'єднання передбачене у новому проєкті перспективного плану області. Розповів, чому хочуть залишитися самостійною громадою. Нам дали утворити громаду. Дайте запрацювати, щоб люди на місцях відчули, що таке децентралізація. Проте тої можливості нам не надають, і це основною з проблем, що не дослухаються до думки самої громади. Громада вся збирається, вона вся за те, щоб ця громада наша проіснувала, самі жителі хочуть цього. Проте обласне керівництво у нас не бачить і не дослухається цієї думки. Хотілося просто, щоб воно дали чіткий коментар, чого саме ми не можемо існувати далі. Млиновецьку громаду доєднають до Зборівської об'єднаної територіальної громади. Про це сьогодні повідомив виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Каже, про це йшлося на нараді Міністерства розвитку громад та територій України. Представники Мінрегіону, Кабінету міністрів, Верховної Ради, профільного комітету зробили зауваження, рекомендації про те, що Млиновецька ОТГ не відповідає методиці формування спроможних громад. Тобто її показники є, в першу чергу, по чисельності є досить малі і немає перспектив до розширення цієї громади. Якщо подивитися на мапу, то Млиновецька ОТГ – таке п'ятно посередині вже створеної діючої Зборівської ОТГ. І по логіці дій не може якась одна ОТГ діяти всередині великої іншої об'єднаної громади. Інших варіантів немає. Тобто, і якщо взяти методику, то першочергове право на створення об'єднаних громад мають міста обласного значення і міста, які є районними центрами. Зборів як місто районний центр фактично має першочергове право на утворення об'єднаної громади. Остаточний проєкт перспективного плану передбачає, що в області із 60 об'єднаних територіальних громад має залишитися 55. Нагадаю, Млиновецьку громаду Зборівського району утворили 22 грудня 2019 року. До неї входять села Млинівці, Беримівці і Заруддя. Продовження цієї теми дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Поліцейські завершили досудове розслідування щодо трьох осіб, які виготовляли і продавали фальсифікований алкоголь із підробленими акцизними марками в Тернополі. Про це сьогодні повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Віталій Кравчук. Це оперативне відео із затримання осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі підробленого алкоголю. Підпільний цех виявили працівники поліції та прокуратури. Він діяв півроку, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань Віталій Кравчук. Встановлено, що організатором спільно своїми спільниками на території міста Тернополя організовано діяльність підпільного цеху з виготовлення фальсифікованої горілчаної продукції, на якому безпосередньо виготовлялася алкогольна продукція відомих брендових марок України, а також деякі види коньяків. В ході проведених обшуків було виявлено та вилучено понад 3 тисячі пляшок фальсифікованої алкогольної продукції, 6,5 тисяч підроблених марок акцизного податку та інше обладнання для масового виготовлення алкогольної продукції на загальну суму близько 1,1 мільйона гривень. Організував продаж тернополянин, йому допомагали двоє чоловіків. Вони працювали в гаражі в одному з сіл області. Купили обладнання, знайшли постачальників сировини і виготовляли алкоголь, розповів начальник відділу детективів Нацполіції області Юрій Барабан. Шляхом змішування води та спирту, це якщо горілка, а в випадку з коньяком це змішувалося спирт з водою та додавалися барники. Виробникам фальсифікованого алкоголю оголосили підозру за третьою частиною 28 статті Кримінального кодексу. Вчинення злочину організованою групою. За це передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень, каже начальник відділу детективів Нацполіції області Юрій Барабан. За його словами, також оголосили підозру за першою та другою частинами 204 статті – незаконне виготовлення алкоголю у підпільних цехах.
За це можуть оштрафувати від 51 тисячі гривень до 170 тисяч гривень. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. 20 картин із серії «Шевченкіана» у вишитих полотнах представила в Тернополі майстриня із Хмельницького Ніна Гончарук. Це вишиті картини, створювала їх майстриня впродовж 3 років. Розповіла, вишиваючи, використовувала авторську техніку живопис голкою Ніни Гончарук, який запатентувала у 2009 році. Сьогодні на виставці картин побував наш кореспондент Тарас Бурак. Більше про це дивіться вже у наступному випуску новин. І на цьому у мене все. Підсумковий інформаційний випуск на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 19-й годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.